Появилось такое информационное сообщение. Министерство финансов Соединенных Штатов Америки оштрафовало филиал Deutsche Bank на 583 тысячи долларов за обслуживание платежей двух компаний, которые находятся в санкционном списке из-за аннексии Крыма. Можна эту новость розцінювати як позитивну? Ну, звичайно, американці красавці. От вони якраз перед Росією не мають ніяких пієтетів. Вони, господі, розбомбіть вагнерівців – легко. Запустіть томагавки, де російські війська в Сирії – легко. Тобто, Сполучені Штати насправді при всіх своїх інтересах своїх, але вони при цьому стоять на тому, що загальні правила мають бути дотримані. Міжнародні правила теж, тому що вони проти хаосу на планеті. Росія за хаос. Росія вважає, що право сильного, воно має бути реалізовано через силу, через агресію. Сполучені Штати вважають, що коли правила єдині для всіх, то їм вистачить розуму, сили і натхнення все рівно бути попереду всієї планети. Але для цього не потрібно з танками кудись вторгатись. Китай, насправді, іде тією ж стратегією, що не тією, але близькою. Китай виходить з іншого. Вони просто все купують, вони не завойовують. Вони дуже потужна країна з неймовірними ресурсами, розумом, стратегією, з мобілізацією. А Росія, вона далека від цих супердержав. Але в неї є атомна бомба, у неї є величезна кількість солдат, яких вона може просто, знаєте, десяток тисяч втратила та і не помітить, і ніхто там за ними з керівництва російської армії і не заплаче. Тому нам дуже важко, бо у нас дикий агресор, він не цивілізований, його важко зупиняти. Він, знаєте, як гопнік, він пре і його так просто не зупиниш. Але якщо йому показати силу, то це можна зробити.